молитви і раді, що ви сьогодні прийшли для того, щоб разом прославити ім'я Господнє. Сьогодні особливий день, особливий вечір в нашому житті, де ми нагадуємо, раз в році нагадуємо цей особливий момент в житті учнів Ісуса Христа, коли Він разом з ними зібралися там, в цій горниці, для того, щоб останній раз прийняти Пасху, і де прозвучала ця особливі слова, і ми бачимо там написаний текст, «Це робіть на спомин про мене». Перед нами є хліб і вино, які нагадують нам ті події 2000-ї давнини. Багато років пройшло з того часу, і ми сьогодні зібралися, щоб знову нагадати ці особливі події, можливо, думками своїми полинути туди, ту горницю, і уявити собі оці особливі обставини. Сьогодні служить молодіжний хор, ми будемо молитися, що Господь поблагословив, сьогодні буде проповідь слова. Сьогодні ми будемо нагадувати це все. Нехай Господь нас поблагословить, і ми запросимо Його особливої присутності цей вечір. Помолимося. Отче Небесний, ми дякуємо Тобі за цей благословенний тихий вечір, за те, що милість Твоя продовжилась над нами, і Ти нам дозволив знову зібратися в домі молитви, для того, щоб поклонитися Тобі, наш Господь, прославити ім'я Твоє і нагадати ті події, які відбулися там, в горниці, де Ти разом з учнями зібрався, для того, щоб нагадати Пасху, щоб святкувати це свято і розділити цього пасхальне ягня. І разом з тим Ти дав цю нову заповідь, цей новий заповіт. Ти сказав, ось це є тіло моє, оце є кров моя. Сьогодні ми, учні Твої, послідовники, живучи в 21 столітті, ми виконуємо волю Твою, і ми згадуємо ці події з особливим трепетом в наших серцях. Ми згадуємо той час, коли Ти, Ісус Христос, прийшов на землю в тілі людини для того, щоб постраждати, для того, щоб померти, для того, щоб віддати своє життя за нас і відкупити нас від марного життя. Дякуємо Тобі, Господи, за цю велику Твою любов, за велику Твою покору, яку Ти проявив до волі свого Небесного Отця і звершив ці страждання і ці муки, і переміг смерть, переміг пекло. І за кілька днів, якщо Ти дозволиш нам жити, ми будемо нагадувати Твоє світле воскресіння і мати цю прекрасну радість, нагадувати ще раз в своєму житті цю перемогу. Господь, сьогодні поблагослови це служіння, ми просимо, щоб Ти поблагословив цей молодіжний хор, який готовий прославити ім'я Твоє святе, поблагослови кожного учасника, хто буде приймати участь співом, віршами. Господь, особливо благаю, щоб Ти поблагословив і братів, які будуть Слово Твоє звіщати. Надихни їх силою від Духа Святого, щоб вони сказали ці слова, і вони ці слова долинули до наших сердець, і лягли на добрий ґрунт наших сердець, і принесли плід для слави Твого імені. Господи, коли ми будемо звершувати цю заповідь, поблагослови нас. Дай, Господи, щоб кожен із нас перевіряв себе і розумів всю відповідальність, яку ми маємо перед Твоїм лицем, Господи. Поблагослови тих, хто ще, можливо, поспішає, хто не мав можливості бути разом з нами в цей вечірній час. Поблагослови їх там, відвідай, зміцни, потіш і поблагослови ласкою Твоєю. Дякую Тобі за те, що Ти дозволив нам бути в домі молитви цей вечірній час. Нехай Твоє ім'я буде благословенне, звеличено і прославно, бо вся честь Тобі належить, наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Ми співаємо загальний номер пісні 94. «Такий, як є, тепер я йду». Oh.
своїми недоліками, своїми недостатками, гріхами ми приходимо до того, який є святий, всемогутній, вічний Бог. І тому ми ще зараз послухаємо пісню, хор виконає «Святий Господь». Слава Йому повіти.
Перед нашей общей молитвой я прочитаю Слово Божие, которое записано в Евангелии от Луки, 22 глава, 7 стиха и ниже. Евангелие Луки, 22 глава, 7 стиха. «Настал же день опресноков, в который надлежало заколоть пасхального агнца. И послал Иисус Петра и Иоанна, сказав, «Пойдите, приготовьте нам есть Пасху». Они же сказали ему, «Где велишь нам приготовить?» Он сказал им, «Вот при входе в вашем в город встретится с вами человек, несущий кувшин воды, последуйте за ним в дом, в который войдет он. И скажите хозяину дома, «Учитель говорит тебе, где комната, в которой бы мне есть Пасху с учениками моими?» И он покажет вам горницу, большую, устланную, там приготовьте». Они пошли и нашли, как сказал им, и приготовили Пасху. И когда настал час, он возлег и 12 апостолов с ним и сказал им, «Очень желал я есть с вами сию Пасху прежде моего страдания, ибо сказываю вам, что уже не буду есть ее, пока она не совершится в Царстве Божьем». И взял чашу и благодарил, сказал, «Примите ее, разделите между собою». Ибо сказываю вам, что не буду пить от плода виноградного, пока не приидет Царство Божие. И взял хлеб, и благодарив, преломил, и подал им, говоря, «Сие тело мое за вас предается, сие творите в мое воспоминание». Также и чашу после вечери, говоря, «Сия чаша – новый завет в моей крови, которая за вас проливается». Дорогие мои, мы сегодня проходим через такое время, где люди говорят перед распятием Господа Иисуса Христа «Страстная неделя». Это дни, которые предшествуют страданиям и смерти нашего Господа Иисуса Христа. По-разному люди относятся к самим страданиям Иисуса Христа, Его издевательствам. И когда прочитываем места Священного Писания, где касается издевательства, описываются издевательства, которые перенес Иисус Христос, описываются страдания нашего Господа Иисуса Христа, по-разному люди относятся. Но я думаю, что мало людей, которые равнодушно, прочитывая эту историю, равнодушно относятся к этим событиям. Большинство людей, они, по крайней мере, сожалевают или в душе возмущаются, что тот Богочеловек или Иисус Христос, пришедший на землю, принесший правильное учение, ничего не сделавши плохого и подвергся таким истязаниям, пыткам и в конечном итоге страданиям. Я хотел бы, братья и сестры, из прочитанного текста мною Писания обратить наше внимание на несколько стихов. «И взял хлеб, и благодарил, преломил, и подал им, говоря, «Сие тело мое, которое за вас предается, сие творите в мое воспоминание». Также и чашу после смерти, и также и чашлю после вечери, говоря, «Сия чаша есть новый завет в моей крови, которая за вас проливается». И из этих стихов я хотел бы, чтобы мы особое обратили внимание, «Сия чаша есть новый завет в моей крови, которая за вас проливается». Эти все события совпали с празднованием еврейской Пасхи или опресноков. И когда мы читаем Библию, то в книге Исход, 12 главе, с 3 по 8 стих, там описаны
именно как евреи праздновали Пасху. Что означает для евреев Пасха? Мы все прекрасно знаем, которые читаем Священное Писание, что Пасху евреи отмечали из года в год. Они вспоминали тот чудесный выход или освобождение ихнего народа из египетского рабства. Конечно, я не хочу останавливаться подробно на праздновании еврейской Пасхи, но я скажу только кратенько, что в праздновании этой Пасхи и праздновали эту Пасху люди, которые в близком кругу. Если мало одной семьи, значит, несколько семей собиралось, и там присутствовали четыре чаши, там присутствовали горькие травы, пресный хлеб и агнец. Если говорить об агнце, то он должен был в специальное время был заклан в храме, и все это наполняло их столы. И мы, когда читаем в Евангелиста Луки, то все три евангелиста, Матфей, Марк и Лука, говорят об этом событии. Иоанн как бы прямо не описывает это событие или вечерю, но он говорит о том, что Иисус перед вечерей взял и омыл ноги ученикам и сказал, что если я омыл ноги ученикам, и вы должны это делать. По-разному это место понимают люди. Одни понимают, что это нужно в буквальном смысле делать, а другие понимают, что это образы для того, чтобы мы могли унижаться друг перед другом и не гордиться. Но я не хочу сегодня говорить на эту тему, я хочу сказать и обратить наше внимание, какая разница между Ветхим Заветом и Новым Заветом, потому что эти слова, сия чаша, Новый Завет моей крови, которая за вас проливается, говорит, эти слова Иисус Христос именно произнес на празднике Пасхи иудейской, когда Он со своими учениками это праздновал. И я думаю, что ученики Иисуса Христа уже не первый раз праздновали, может быть, даже это уже будет четвертый раз. Но предыдущие разы мы не говорим, но сегодня говорим о том, что Иисус Христос сказал, как это сделать. И когда мы читаем эти слова, что скажите хозяину дома, учитель говорит тебе, где комната, в которой бы мне есть Пасху с учениками моими, и ниже последующие стихи, мы видим, что Бог все держит под контролем. Здесь не описывается досконально, кто этот человек, почему это так совершилось, но мы знаем, что у Бога есть план, и согласно этого плана наш Господь Иисус Христос, Его Сын, а наш Спаситель, пришел в этот мир для того, чтобы выполнить определенную миссию и принести людям спасение, принести людям благодать. Когда мы читаем о Ветхом Завете, то Ветхий Завет был заключен между Богом и израильским народом. После того, как израильский народ вышел из Египта, и когда Бог говорил с Моисеем, то Он сказал в Исход, я прочитаю это место, в 19 главе Исход, такие слова. «Моисей взошел к Богу на гору и возвал к нему Господь с горы, говоря, так скажи дому Иаковлю и возвести сынам Израилевым. Вы видели, что я сделал египтянам, и как я носил вас как бы на орлиных крыльях и принес вас к себе. Итак, если вы будете слушать вся гласа моего и соблюдать завет мой, то будете моим уделом из всех народов, ибо моя
вся земля, и вы будете у меня царством священником и народом святым. Вот слова, которые ты скажешь сынам Израилевым. И пришел Моисей, и созвал старейшин народа, и предложил им все сии слова, которые заповедал ему Господь. И весь народ отвечал единогласно, говоря: «Все, что сказал Господь, исполним», и донес Моисей слова народу, народа Господу. И вы знаете, когда мы читаем дальше книгу «Исход», и когда мы читаем 32 главу, то там мы видим, что Моисей задержался на горе для того, чтобы получить 10 заповедей. И еще Бог не закончил разговор с ним, как он сказал, чтобы Моисей сошел с горы, потому что народ уже по-другому поступает. И обещания свои он уже нарушил. И в дальнейшем, когда мы читаем историю израильского народа, когда мы читаем пророков старозаветних, то мы видим, что пророки как бы говорят, что Господь будет наказывать народ за то, что он отступил от Бога. В 11 главе пророк Иеремия говорит такие слова. Вместо с тем, что он говорит, что Бог накажет, он говорит такие слова: «Наведу бедствие, от которого они не избавятся, и когда воззовут, не услышу их». Вы знаете, исследуя жизнь и историю израильского или иудейского народа, чем она закончилась, это катастрофическое положение этого народа. Больше нельзя представить, если, допустим, те люди, которые называются именем Бога, и они обращаются к Богу с просьбой в молитве, и Бог не слышит их. И именно за что он не слышал израильский народ? За то, что сердце было ихнее ожесточено. Что они ушами слушают, но не слышат. И огрубело сердце их, через пророка Бог говорит, окаменело сердце их. И поэтому Ветхий Завет, Бог был при заключении Ветхого Завета, он не отступил, и он сказал, что с моей стороны это завет вечный. Но израильский народ отступил от этого завета посредством неправильного своего поведения, посредством грехов своих, и Бог уже их не слышит. И когда Иисус Христос пришел, то Бог имел план в этом от вечности. И он пришел для того, чтобы заключить со всеми людьми, сначала с еврейским народом, а потом в лице еврейского народа со всеми людьми Новый Завет. И Новый Завет, конечно, отличается от Старого Завета. Если, читая Священное Писание, мы видим, что Старый или Ветхий Завет, он указывает на грехи, и Ветхий или Старый Завет, он условный. Если вы будете выполнять заповеди, то Бог благословит вас. Если не будет народ выполнять заповеди, то Бог не даст народу этому благословения. Что касается Нового Завета, то мы знаем, что Новый Завет прощает грехи и не вспоминает грехи. Больше того,
Многие люди, и в том числе и священники, старейшины народа израильского, не понимали, с какой миссией пришел Иисус Христос на эту землю. Потому что даже Никодим, который приходил к Иисусу Христу ночью для того, чтобы побеседовать, и он его называл, что мы знаем, что ты учитель от Бога, то Иисус Христос ему сказал, что должно вам родиться свыше. Но Новый Завет, слово о Новом Завете не только Иисус Христос сказал, но еще пророки говорили и пророчествовали за несколько лет, за много лет до Иисуса Христа, что придет время, что Бог заключит завет не такой, какой Он заключил с отцами ихними при выходе из Египта, но Он заключит такой завет. Иезекииль говорит в 36 главе: «Возьму сердце каменное и дам им сердце плотяное, вложу дух мой и сделаю то, что вы будете ходить в заповедях моих и уставы мои будете соблюдать и выполнять». Вот такой завет в лице Иисуса Христа заключил Бог со всеми людьми. И мы читаем в Евангелии от Иоанна, что Иисус Христос пришел к Своим, и Свои Его не приняли. А те, которые приняли Его, верующим во имя Его, дал власть быть чадами Божьими. Поэтому мы сегодня стоим и живем во время Нового Завета. Мы с вами вспоминаем смерть Господа нашего Иисуса Христа. И если мы вспоминаем, то Бог хочет, чтобы мы эти воспоминания имели не в осуждении, а в оправдании. Поэтому нас Бог призвал, нашел, освятил. Мы покаялись, приняли Иисуса Христа в наше сердце, и тот человек, который родился свыше, у него новая природа. И если у нас есть новая природа, если мы, тело наше есть храм живущего в нем Духа Святого, мы являемся детьми Божьими, мы являемся причастниками Нового Завета. Поэтому пусть Бог нам поможет, чтобы мы поняли, что дает нам этот день и что дает нам это событие. И слова, которые Иисус Христос сказал: «Сия чаша есть Новый Завет в Моей крови, которые за вас принимаются». И сегодня не только мы, которые познали Господа Иисуса Христа всем сердцем, каждый человек, услышавший слово истины из Библии, из Евангелия, может принять Иисуса Христа в свое сердце и быть участником Нового Завета, и быть по-настоящему причастным к этому названию христианин, и быть причастным к Церкви Иисуса Христа, которая есть невеста Его. Пусть нам поможет Бог в этом, чтобы мы каждый в своем сердце нашли правильный ответ и были детьми Божьими не только по названию, но и по нашему поведению и по нашей жизни. А теперь помолимся, и пусть Господь благословит нас на этот вечер. Я не знаю, что это за
Я тебе даю на кресті, на горі Голгофі,
за нас грішників, Господи, помер. Дякую тобі, Отче Небесний, що воскресив у третій день. Дякую тобі, Господи, Боже, за твоє світле воскресіння, що ти, Господи, Боже, переміг смерть і ад. Дякую тобі, Господи, Боже, за твоє вознесіння, що ти, Господи, Боже, вознісся на небо і сказав, що я вам пришлю Духа утішителя. Дякую тобі, Господи Боже, за твого Святого Духа, тобто, Господи Боже, хто прийняв Бога в серці, Він в нашому серці. Дякую тобі, Ісусе. Дякую тобі, Господи Боже, за церкву твою святу, яку ти створив і сказав, подай мені Господи Боже. Дякую тобі, Господи Боже, за служителі. Дякую тобі за хворобу створюючи, слава імені Богу. Дякую тобі, Господи Боже, за дітей, за внуків, за братів, за сестер, за батьків, за шкільних, Господи Боже. За всіх тобі, Господи Боже, дякую. Благослови, Господи Боже, кожну душу, яка знаходиться в церкві твоїй святій, Господи Боже. За все тобі дякую, прославляю тебе, а ви вирішені буде пославлене і величене. Вічного Бога, Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Амінь. Отец Небесный, во имя Иисуса Христа, Сына Твоего, нашего Спасителя, мы приходим к Тебе с благодарностью на устах и на сердце нашем, что Ты так возлюбил мир, что отдал Сына Своего Единородного, дабы всякий верующий мир не погиб, но имел Божие сердечное. Господи, из великой Твоей любви Ты решил спасти человечество или дал повод для того, чтобы каждый человек мог принять Тебя, прославить Тебя, великого Бога. Господи, я благодарю за Слово Твое, которое мы имеем, которое Ты поставил здесь, на этой земле, и которое мы, исследуя, приходим к тому, что Иисус Христос, и Он указывает на Спасителя, которого Ты послал. И мы, Ты нас нашел, как бы на своих путях. Мы были каждый по-разному и были как блуждающие овцы, но Ты коснулся нашего сердца Твоим Словом, и мы сегодня являемся детьми Твоими, и мы благодарим и славим Тебя за это, потому что Ты достоин этого. Господи, Ты достоин чести, славы и поклонения от нас, и мы это хотим сегодня в этот вечер Тебе вознести. Господи, просим Тебя, чтобы нашим духовным взором Ты открыл наши мысли, наши сердца, чтобы мы могли глубоко понять, чем является кровь Твоя святая, ломимое тело для каждого из нас. Господи, дай нам понять, чтобы мы могли понять, что мы являемся наследниками Нового Завета, который Ты заключил со всеми людьми. Поэтому, вспоминая Твои долговские крестные страдания, Господь, дай нам не в осуждение принять это все, а оправдание, тем самым прославляя Тебя, тем самым величая Тебя, и беден наш язык выразить ту благодарность, и то величие, которое Ты достоин. Но мы, Господи, в немощи нашей желаем возвеличить Тебя, прославить Тебя, воспеть Тебе, великому нашему Богу, Отцу, Сыну и Духу Святому. Аминь. Аминь.
Перед праздником Пасхи Иисус, зная, что пришел час Его, перейти от мира сего к Отцу, явил делом, что возлюбил своих сущих в мире. До конца возлюбил их. Евангелие Иоанна, 13 глава. Праздник Пасхи уже приближался. И во время вечери Христос полотенцем опоясался, в умывальнице воду принес. Знал Иисус, что разлука близко, смерть идет по его следам. Наклонивши голову низко, ноги мыл он ученикам. Запыленные с грубою кожей, омывал он чистой водой, отирал полотенцем, Сын Божий в этот вечер был только слугой. Петр смотрел на Христа с удивлением. Нет, не будет того вовек. Ты, Господь, и стоишь предо мной на коленях. Я земной человек. Никогда ног моих не умоешь. Петр, не знаешь, что делаю я. Не имеешь ты части со мною, если я не умою тебя. Я готов, Иисус, я согласен, руки, голову мой мою. Нет, ты чист, только ноги от грязи я водою тебе оболью. Петр омыт и омыт Иуда. Бог склонился 12 раз. Невозможно понять это. Трудно. Что сейчас я сделал для вас? Если я, ваш Господь и Учитель, как слуга был у ваших ног, вы друг другу служить учитесь. И запомните этот урок. Аминь. Я хозяйкой горницы той быть, где Иисус в последний раз с учениками пришел любви вечерю разделить и послужить водою ноги омывать. Хотела б я тогда понять, что так влекло тебя в общении с друзьями. Я воду принесла, чтоб ноги омывать, склонившись бы с тобою утирала, стояла рядышком с тобой и у дверей, чтобы никто тебя в тот вечер не тревожил. С какой любовью ты смотрел в глаза друзей, хотел им веру и любовь сердцам умножить. Душой понять весь смысл учения Нового Завета, что завещал ты, уходя к Отцу домой, чтоб не оставить мир без истинного света.
Пустеля, спека, вітер із піском, палюче сонце опікає шкіру, іде народ за зраненим Христом, народ в злобі і гіркоті надміру. Ось вулиця, наповнена людьми, усюди шум, усі спішать на страту. Усі кричать: «Розпни його! Розпни!» Його бичем підштовхує лиш варта. А він іде, пошматований, побитий, по долороса путь останній свій. Іде на смерть за нас страшне терпіти. Лиш сльози тихо капають з-під вій. По дорозі на Голгофу шов Спаситель умирать. Солдати розчищали вузький шлях. Але тіснився люд побачити того, хто йшов на суд. Кров стікала від побоїв, з ран пекучих, як струмок. Ніс на голові терновий він вінок. Кожен крок його болів, за тих, що смерть отцю йому судив. По дорозі на Голгофу, по дорозі муки сліз, що Спаситель, що померти за нас всіх. І він шов, щоб дать спасіння і любов тобі, мені. І звершив він це у славі на Голгофі. Там на хресті. По дорозі на Голгофу хочу я, Ісус, пройти, щоб побачить там святі твої сліди, і припасти там до них, просити, Боже милий, прости. Ти простив мене, мій Боже, хоч чинив я стільки зла, це любов твоя зробити не змогла. І спасіння я отримав, і тебе свободу знов. Через те, що пролилася за мене святая кров. Ця кров може змити гріхи всі людські. Ти стань і очистись потоці її.
по дорозі на Голгофу, по дорозі муки сліз, що Спаситель, щоб померти за нас сім. І він шов, щоб дать спасіння і любов тобі, мені. І звершив він це у славі на Голгофі, там на хресті. Номер пісні 193 «Зійдім на Голгофу, брати». Давайте ми встанемо. 191. 191. Будь ласка, брати і сестри, ми сьогодні маємо святкове служіння. Будемо нагадувати цей вечір, коли Господь Ісус Христос своїми учнями звершував Пасху старозаповітню. І під час звершення цієї Пасхи Він звершив новозаповітню заповідь, яку передав і нам, послідовникам. 22 розділ Луки, перший вірш звучить так. Наближалось свято опрісників, що Пасхою зветься. І читаю 1 Коринтян, 11 розділ з 26 вірша. Бо кожного разу, як будете їсти цей хліб та чашу цю пити, смерть Господню звіщаєте, аж доки він прийде. Тому то, хто їстиме хліб цей, чи питиме чашу Господню негідно, буде винний супроти тіла та крові Господньої. Нехай же людина випробовує себе, і так нехай хліб їсть, і з чаші хай п'є.
Бо хто їсть і п'є негідно, не розважаючи про тіло, той суд собі їсть і п'є. Через це поміж вами багато недужих та хворих, і багато хто заснули. Бо коли б ми самі судили себе, то засуджені ми не були б. Та засуджені від Господа караємось, щоб нас не засуджено світом. Слово моє буде звучати так. Моя або наша, краще моя, особиста відповідальність за велике Боже спасіння. Щоб глянути глибше і зрозуміти нашу відповідальність і що сталося в цей вечір, обов'язково нам треба піти туди, де розпочиналося святкування Пасхи. Пасха святкувалася, коли Господь зібрав учнів приблизно 1500 років. З року в рік юдейський народ, ізраїльський народ нагадував те, що сталося. Там були великі прообрази в тому, що сталося, і то, що має статися. І ці прообрази, вони нам яскраво показані. І ті прообрази, вони всі показують на нашу відповідальність. Тому що Бог звершив спасіння. Бог віддав себе. Бог свою силу примінив, щоб визволити із рабства. І він дає оті символи, які, чи прообрази, які в нашому житті ми повинні дивитися і розуміти. Вони мають неабияку яке значення і свою ціль. Коли Христос прийшов над Йордан хреститися, то Іван, великий пророк, найбільший пророк, як про нього сказав Христос, сказав: «Оце Агнець Божий, який бере гріх світу». Оце Агнець Божий. Люди дивилися і бачили людину, яка йшла. А Іван бачив ягнятко. Прообраз. Давайте ми перенесемось на 1500 років від Христа і на 3500 років туди, де звершалася перша Пасха. Глянем на ці прообрази. Отже, сьогодні вже нагадано було це місце, 12 розділ, вихід. Ми читаємо 12 розділ, книга «Вихід». Ми читаємо історію, будьмо уважні, і зосередимося сьогодні на тих образах, які несуть чи кладуть на нас велику відповідальність, як в той час вони клали велику відповідальність на ізраїльський народ, на тих, які виходили із Єгипту, із рабства, яких ціль була вічний, обіцяний край, який тече молоком і медом. Але їм треба було вийти, їм треба було пройти, їм треба було не загинути, а спастися. Господь сьогодні пропонує нам своє спасіння і на нас кладе велику відповідальність. І сьогодні ми, дивлячись на ці знаки, на образи, розуміємо. Слово Боже каже, хто буде пити і їсти, той буде мати життя у собі. Хто не буде мати пити і їсти, той не буде мати життя. Чому? Чому? Я не знаю чому, але так говорить Господь. Давайте підемо все ж таки туди і глянемо, бо це паралелі, як тоді, так і сьогодні. Це паралелі, які до нас говорять. І ті люди, які виконували, які були покірні, послушні, вони одержали благословіння. А ті, які не послушні були, вони одержали суд або прокляття. І ми прочитали, що сьогодні хто буде відповідально відноситися, хто буде з відповідальністю підходити, той буде мати спасіння, а хто не буде, той осудження буде мати. Отже, 12 розділ книги «Вихід». «І сказав Господь до Мойсея і до Аарона в єгипетському краї, говорячи: оцей місяць для вас початок місяців, він вам перший між місяцями року. Скажіть усій ізраїльській громаді, говорячи: в 10-й день цього місяця нехай візьмуть собі кожен ягня за домом батьків і ягня на дім. А коли буде той дім замалий, щоб з'їсти ягня, то нехай візьме він з найближчим до нього дому, до його дому сусід його за числом душ.
Кожен згідно з їдою своєю полічиться на те ягня. Ягня ж у вас нехай буде без вади, самець, однорічне, візьміть його з овечок та скіз. І нехай буде воно для вас пильноване аж до 14-го дня цього місяця, і заколе його цілий збір Ізраїлевої громади на смерканні. І візьмуть, і нехай візьмуть тієї крові, і нехай покроплять на обидва бокові одвірки і на одвірок верхній, у тих домах, що будуть їсти його в них. І нехай їдять тієї ночі те м'ясо, спечене на огні та опрісноки. Нехай їдять його на гірких травах. Не їжте з нього сирового та вареного, звареного в воді, бо доїдить тільки спечене на огні, голова його з голінками його і з нутром його. І не лишайте з нього нічого до ранку, а полишене з нього до ранку спаліть на огні. А їсти його будете так: стегна ваші підперезані, взуття ваше на ногах ваших, а палиця ваша в руці вашій. І будете ви їсти його в поспіху. Пасха – це для Господа. І перейду я тієї ночі в єгипетським краї і повбиваю в єгипетській землі кожного перворідного від людини аж до скотини. І над усіма єгипетськими богами вчиню я суд. І я Господь. І буде та кров вам знаком на тих домах, що там ви. І побачу то кров і обмину вас. І не буде між вами згубної порази, коли я обминатиму в єгипетськім краї. І стане той день для вас пам'яткою. І будете святкувати його, як свято для Господа, на всі роди ваші. Як постанову вічну будете святкувати його. 7 день будете їсти опрісники, а першого дня зробите, щоб не було квашено у ваших домах. Бо кожен, хто їстиме квашене від дня першого аж до дня 7-го, то буде витята душа та з Ізраїля. З 21-го віршика. І покликав Мойсей всіх старших Ізраїлевих, та й промовив до них: спровадьте і візьміть собі дрібну худобину за родинами вашими і заколіть Пасху, і візьміть в'язку із сопу, і вмочіть кров, що в посудині, і доторкніться горішнього одвірка і двох одвірків бічних кров'ю, що в посудині. А ви, ніхто не виходьте з дверей дому свого аж до ранку. Звичайно, історія, можна й дітям розказувати. Цікава історія. І ми знаємо, що сталося. Це все виконалося. І тому я хочу, щоб ми пильно зараз глянули на деякі моменти. Отже, не повторюю ці історії, я кажу ті ознаки, які Господь повелів їм зробити. І вони обов'язково треба було зробити. Обов'язково. Це була їхня відповідальність. Господь мав приходити. Господь мав поражати. Господь мав їх виводити в цю ніч із Єгипту. В цей час, скажімо, в період, певний період часу, мав виводити їх із Єгипту. І для них повеління, постанова, яка назвалася Паскою. Ми святкуємо зараз новозавітню Пасху. Але дивлячись поглядом туди, давайте ми глянемо. Перед нами символи, вино, яке символізує кров, хліб, який символізує тіло Господа Ісуса Христа. Там також були символи. Там також були символи, які показували на Христа, на жертву вічну. Це ягня було там. Але ось, дивіться, що сказав Мойсей до народу. Буде та кров вам знаком на тих домах, що там ви. 13-й вірш. Буде та кров вам знаком на тих домах, що там ви. Ми читаємо в Слові Божому, коли людина прокажена приходила, щоб очиститись, то кров'ю брали, священник брав кров і мазав його особисто. Мазав на праве вухо, на великий палець правої руки і на великий палець лівої руки. Ноги. На великий палець правої ноги. І після цього тільки людина входила в стан. Після цього тільки вона очищалась. Ми тут читаємо. Буде кров знаком там, де ви знаходитеся, всередині. Ми в домі знаходимося, але
помазується не ми, а помазується дім. Це прообраз, це великий прообраз. В нашому домі тіла живе наша безсмертна душа, яка може опоганитися, яка може згрішити. Її треба очистити. Її треба очистити. Її треба захистити від смерті. І ось, я не знаю, як там відбувалося, чому мазався одвірок в трьох місцях, як і в людини. В трьох місцях треба було доторкнутися. В трьох місцях треба було помазати. І ті, що знаходилися там в домі, були під захистом. Те, що в домі було під захистом, це, що в домі було спасенне. Ми не знаємо, як відбувається. Господь дав новий заповіт. Він сказав, хто не буде їсти і пити, не буде мати життя у собі. Хто буде пити, той буде мати життя. Я не знаю, як воно преображається, як воно діє. Але як діяло в цей час, так воно діє і сьогодні. Так воно діє і сьогодні. І це наша відповідальність бути учасником. Наша відповідальність була там помазати на двері в трьох місцях. Наша відповідальність сьогодні бути учасником. Це наша відповідальність. 13-й вірш каже, що буде ця кров знаком. Вона буде знаком. Знаком вона для Господа. Вона знаком не для людей була. Вона була знаком для Господа. Те, що ми приймаємо, це знак для Господа, що ми Його. Ми оправдані, ми обмиті. Ми спасенні. Це знак для Господа. Щоб ангел-губитель не зайшов. Захист. Кров, яку ми приймаємо, вона захист для нас. Навіть не розуміючи, як це відбувається, але ми знаємо, що Божі закони працюють. Захист для нас. Гляньмо трошки вище, як Господь повелів його їсти. Я взагалі, коли сідаю до трапези, то стараюся роздітися, звільнитися. Бог повелів по-іншому. Стегна ваші нехай будуть підперезані. Взуття ваше на ваших ногах. І палиця ваша у ваших руках. Чому? Чому, браття і сестри, чому так? Слово Боже нам застерігає, підходячи до відповідальної вечері, яку дав Господь, ми повинні бути готові. І та готовність повинна бути завжди присутня в нас. Ми не повинні розслаблюватися, ми повинні бути готові. Ми не знаємо, яке наше життя. Готові завжди повинні бути. Одежа повинна бути на нас, підперезані, підпережіть стегна вашого розуму. Слово Боже, апостол Петро каже, підпережіть, щоб ми могли завжди бути в правильному положенні перед Богом, щоб нічого лихого, коварного, злого не могло бути в нас. Готові завжди. Знаєте, люди деякі дуже розслабляються. Дуже розслабляються, коли Пасха, вони тоді назначають піст денний, 40-денний, чи більше, чи менше. Тоді починають щось думати. Тоді починають поправляти. Готовність повинна бути в нас завжди. Отже, підходячи тим більше до великої відповідальності, ми повинні розуміти, що ми перед Богом завжди повинні бути готові. І це наша відповідальність. Стегна підперезані, взуття на ногах, готовність благовіствувати Євангелію завжди. Християнин повинен таким життям жити, палиця в руці. Основа нашого життя християнського завжди повинна бути з нами, не хитатися від вітрів всяких вчень. Основа, палиця, основа нашого християнського життя завжди повинна бути і з нами. Щоб не тільки
згадати, коли вечеря, і тоді до Церкви Божої, тоді прийти. А завжди ми повинні бути готові бути християнином на кожному місці. Християнин – це той, який спішить в спільність народа Божого, який хоче спілкування, який хоче благовіствувати, який хоче служити. Слідуюче, що ми бачимо, 14-й вірш, «І стане той день для вас пам'яткою». Стане цей день для вас пам'яткою, будете святкувати його, як свято для Господа. Пам'ятати, кожного разу пам'ятати. Це основа основ, це наше життя. Спасіння, звершене Господом, це основа основ нашого християнського життя. І ми повинні завжди пам'ятати. Так, в житті бувають різні труднощі, різні переживання в житті бувають, але ми повинні пам'ятати, є той, який положив своє життя за мене. І це для мене свято, це для мене щастя, це для мене спасіння і життя. І я не маю чого унивати. І це далі продовжує, це постанова вічна буде, і святкуйте його. Це буде вічна постанова, і будете святкувати його завжди. Скільки нашого життя, брати і сестри, ми повинні це пам'ятати і святкувати. Не унивати, не падати духом, а завжди пам'ятати, ми самі щасливі люди, ми християни, ми маємо життя, ми маємо спасіння. Ворог до нас не підійде, тому що ми захищені кров'ю його. Це вічна постанова. Але й далі, коли ми читаємо нижче 15-й текст, то Бог повелів, щоб в цей час, 7 днів, початок опрісників і кінець опрісників, 7 днів, це повнота життя, не було квасного. В Ізраїлі, щоб не було квасного, закваски. Закваска – це гріх. Ми говорили у вівторок на молитві, закваска – це гріх. Христос сам сказав, бережіться закваски фарисейської, що є лицемірство. Учні думали, хліба не взяли. Ні, не хліба, а лицемірство, незадоволення, обговорення, гріх, який може поселитися, оце закваска. Ненависть, нелюбов, неповага, обговорення, оце закваска, яка може поселитися. Треба було вимести. Ізраїльтяни мили, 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 вимітали. Не можна було, щоб було щось заквашене. Не можна було. Чому? Воно приводило до наслідків нехороших. Давайте глянемо нижче, що каже. Кожен, хто їстиме квашене від дня першого і до дня сьомого, то буде витята душа та з Ізраїля. Це серйозне попередження для Ізраїля було. І хто нехтував ним, терпів кару. Терпів кару. Ще одне, яке ми прочитали, ми повинні на не звернути увагу. Коли вони знаходилися в домі, коли ця ніч прийшла, то їм заборонялось виходити із дому. Ми читаємо 22-й вірш. «І візьміть в'язку із сопу, вмочіть кров в посудину, і, значить, зробіть це. І ви, ніхто, не вийдете з дверей дому свого аж до ранку». Аж до ранку. Що це значить, любі мої? Що це значить? Я б хотів би звернути на дві слова. «З дверей дому свого». Свого. Ви розумієте? Бог завжди, Бог порядку. Бог завжди є Бог порядку. Ти повинен знаходитися в своєму домі. Чуєш, ізраїльтянин? Ти повинен знаходитися в своєму домі. Там, де твоя сім'я. Там, де твоя родина. Ти повинен там знаходитися. І слідуюче, не виходити з цього дому аж до ранку. Ми співаємо таку пісню, хор колись співав. «Сторож, скажи, скільки ночі». Чи скоро буде ранок? Вже близиться ранок, але ще ніч. Ще ніч. Пильнуй, пильнуй.
Тому що сьогодні дуже багато різних заманок, і люди заманюють. Але велика відповідальність бути там, де твоя родина, де твої діти, де твої батьки, де твій дім. Там бути – це наша відповідальність. І Бог хоче, щоб ми знаходилися і піклувалися про своїх. Щоб ми допомагали один одному. Щоб ми допомагали – це велика відповідальність. Щоб ми разом вечеряли. Було б дуже неприємно, якби батько пішов до сусіда на вечерю, а діти і дружина в своїй домі самі. Дуже неприємно було б, якби сини порозходились і не поприходили на вечерю. Ви знаєте, як це неприємно. Я знаю переживання, які несуть батьки, коли десь діти йдуть. Вони не сплять, вони спати не лягають, вони чекають, вони телефонують. Їх не бере сон. А що там? А як там? А де він? Не виходити аж до ранку із свого дому. Це дуже велика відповідальність за своїх турбуватися. Отже, давайте ми паралель, коротенько. Ми прочитали кожного разу, як будете їсти. Кожного разу, як будете їсти, то нехай людина випробовує себе. І 31-й вірш показує, і 32-й вірш нам показує три важливих таких позиції, які нас повинні насторожити. Дивлячись на відповідальність ізраїльтян за час, за підхід до вечері, за підхід до святкування Пасхи, апостол Павло застерігає нас з вами, щоб ми, дивлячись і взявши відповідальність за те, могли зрозуміти, коли б ми самі судили себе, то засуджені ми не були б. Отже, є така позиція прекрасна, чудова позиція, яка дана нам від самого Господа. Нам передивлятися своє життя, аналізувати і осуджувати себе. Себе судити, не оправдовувати, а судити. Хтось скаже, це занадто. Так, це занадто. Але це Божий принцип, це Божа позиція. Слідуюча позиція, коли ми такого не робимо, до нас приходить суд, осудження. Я не знаю, апостол Павло, чому ти це написав? Я боявся цього писати. Через це багато із вас хворих. Через це дехто вмирають. Я не хочу сказати, що всяка причина хвороби і смерті – це не осудження себе. Я не хочу цього сказати. Але багатьох така є причина. Багатьох є така причина. Тому що я не осуджую себе. Ми всі багато помиляємося. Давид одного разу сказав, зробим перепис. Його намовляли, кажуть, не треба робити. А він, зробим, слово царське перемогло. І зробили. І прийшов Господь і каже, вибери собі покарання, 1, 2 і 3. Пам'ятаєте, що Давид сказав? В руки Господа краще впасти, в руки Божі краще впасти. Я згрішив, я неправильно поступив, я каюсь, Господи, в руки Твої віддаюсь. Любі мої, Господь нас сьогодні закликає взяти позицію самоосудження. Є ще третя позиція, вона страшна, і участь її будуть мати ті, які засуджені світом. Світ буде осуджений на знищення, світ буде осуджений на вічну загибель. І на превеликий жаль, Слово Боже констатує, що будуть такі, які і світом будуть осуджені, якщо вони не сприймуть і не покаються перед Богом. Бог любить, і Він чекає кожного, щоб він прийшов до Господа. Сьогодні, приймаючи вечерю Господню, ми повинні розуміти, кожен повинен осудити себе. Осудити себе, а в нас є в чому переглядати і в чому себе судити. Я маю в чому себе судити. Я маю, брати і сестри, і позиція сама краща, прекрасна, найкраща позиція – це осудити себе. Слідуюча, не маю чому себе осудити,
Я правий, я нічого не зробив, а може тако. Бог починає судити, Господь починає судити, тому що Він любить і хоче нас приблизити до себе, і хоче нас спасти. І Він починає судити. І в нашому житті труднощі, ви уявляєте, якщо б люди ти не послухалися і не помазали косяків дверей, катастрофа, якщо б вони не вимили заквасного, біда, смерть, якщо б вони вийшли з дверей, це також кораблекрушіння, катастрофа. Сьогодні ми бачимо, люди не цінують церквою, не цінують багато, кажуть, що церкві вже не треба, не цінують. Але я хочу сказати, це кораблекрушіння в вірі, це катастрофа, це біда. І потім вона приходить. Не зразу, не скоро звершується суд, не скоро Господь судить, тому що Він, Бог милуючий, люблячий, Він хоче милувати. І ми сьогодні перед Господом стоїмо, ми будемо звершати вечерю Господню. Брати і сестри, як тоді помазали косяки, давайте ми помажемо наші одвірки, наших сердець. Я не знаю, як воно працює, але хату мазали, дім мазали, а всередині захищені були. Ми приймаємо, наше тіло приймає ось цю кров, це вино. Я не знаю, як воно працює, але Бог каже, що тоді ми маємо життя у собі. Всередині ми маємо життя. Бог приходить з життям. Це Божі закони, і вони діють. І вони діють. Господь сьогодні знову стов промовляє до нас і ложить на нас особисто відповідальність за спасіння, яке Він подарував для нас. Візьми, бери зі страхом, з розумінням цієї великої істини, без порушень, без легковажності, роздумуючи, розрізняючи тіло Господнє, що це велика святиня, розрізняючи, це велика святиня. І підходячи до такого відповідального моменту, я хотів би, схиляючись на коліна, щоб ми могли кожен переглянути себе, зрозуміти. Бог на мене положив відповідальність за моє особисте спасіння. Він звершив і дає його, і дає оті умови, які були тоді і сьогодні. Готовим бути завжди. Очистити заквашене і знаходитися всередині дому свого, в церкві Господній. Це умови, які дає Господь. Не нехтуймо, любі мої, не нехтуймо, а з повним відповідальністю і страхом пам'ятаймо. Господь любить, хоче нас приблизити, хоче нас простити, хоче нас обмити, хоче нас благословити. Воно так і є. Якщо ми, каже, осуджуємо себе, то ми одержуємо благословіння. Якщо не осуджуємо, то оригінал каже там осуд, їмо на осуд, їмо на прокляття. Як це жахливо, як це ужасно. Їмо на своє прокляття. Це застереження дуже серйозне. І сьогодні Господь говорить до нас. Нехай Божа милість буде проявлена до кожного з нас. А ми в молитві, любі мої брати і сестри, схиляючись перед Господом, давайте глянемо в своє серце, глянемо в своє життя. Я думаю, багатьом нам, багатьом, а можливо і всім, треба сказати, прости, очисти, дай зрозуміти твої істини, дай смиритись перед тобою, дай, Господи, прийняти з повною відповідальністю, очистивши, обмившись твоєю кров'ю, мати життя. Амінь.